Ти знімаєш? Так, да, день добрий. Добрий день. Ти, знаєш, цікаво те, що хочеться поїхати от сьогодні. В общем, на лофіці там намічена моя трошки зустріч з знайомою, посидіти за кофійком, цікаво було б. А ще цікаво те, що сьогодні намічена зустріч з серйозною людиною, яка просила просто зустрітися, побалакати з нею. О, а завтра ж на роботу, теж хочеться поїхати. Ми Заводський, як це називається, Заводська міська? Територіальна громада, да? Тобто у нас територія Заводського, а вся решта так раз і приєдналася до Заводського. Там нормально, цікаво інше. Заводське як було нечищене, так і осталось завжди нечищене. Там йшов сюди, от ти не підходився, жіночка впала, ноги задрала, підходжу, чого ви лежите, я не можу встати, слизько. Кажу, так, а ви знаєте, що є така машина, яка от розсипає от соляно-піщану суміш, і ця соляно-піщана суміш розсипається не так, як от хлопці їдуть з машини, так тільки геп-геп, сам воно така кучка, а тоді по тій кучці ніхто не хоче ходити, правда ж, горбик опіщаний. А просто розсипає отак от постійно, отак красиво розсипає і їде машина. І тоді оця піщано-соляна суміш впитується в льод, і цей льод тоді ж, звісно ж, не сковзить, не слизько. Така от інтересно те, що мало того, що немає такої машини, ще вона коштує рівно як зарплата нашого міського очільника. І плюс, ну, я не знаю, якби я був міським очільником, чесно кажу, ребята і дівчата, взяв би, відказався від своєї зарплати місячної, щоб купити таку машину в Заводське. Ну, чесно кажу, ну, скільки вона там? Ну, 1500 доларів, так? Да? Так, як міський зарегулюється. Голова заробляє. Питання в другому, що навіть оті погані хлопці, оті, що чистять на тракторцях, молодці ви, чистите, ну сьогодні не бачив ніде. От покажи оце, от тут вони ніколи не заїжджали біля гаражів, ніколи не заїжджали і ніколи не чистили. Та Боже збав, це ж сюди, я не знаю, мабуть 300 грам соляри треба, щоб заїхати сюди. Пляха-муха, як до хреніща, правда? Ну це перше, в принципі, я розумію, наскільки важко цим хлопцям і дівчатам, які працюють у комунальному, наскільки важко. Що сніг іде, колись як сидів, понесло мене, да? Колись як сидів на губі, губа це гауптвахта така штука, ну іншими словами тюрма, там мене посадили на 5 суток за провину, так вони будуть розказувати за що. Ну і в общем, надоїло мені сидіти, тоді ж не було смартфонів, щоб цікати, сидіти там цілими днями. О, а сидиш, нудися, не знаєш, що робити. І в общем, мені сказав начальник губи, каже, слухай, Кайсенік, от коли ти прочистиш от ці 100 метрів, які йдуть від входу в губу до виходу на вулицю, я одразу відпускаю тебе. Ну, хорошо, я ж думаю, ну що таке 100 метрів, ну йомаю, прочистити, ну що таке, віночком, да, провіночком. О. Ну, коротше, взяв я той віночок і почав чистити. І цікаво, то, щоб цвіли в той час липи. Ну, не будемо заказувати, що таке липи цвітуть, да? Ти отут 30 метрів прогріб, а воно вже там таке саме, як тут. Я розумію, наші шановні комунальники, як вам важко, реально, нелегко прочищати. Тут сніг іде, а ти прочищаєш. Однак, робити-то щось треба. Не можеш просто сидіти, там нічого не робити, правда ж? Я от дивлюся, то люди прочищають під гаражами, скрізь там під сараями прочищають. Ну де бабушки, вона ж не прочисти. Ну візьміть, приїдьте під ними, під двором там проїдьте. Це ж цікаво, це ж ти просто, ну, лайк собі заробиш там в пожизні. Люди скажуть, спасіба, молодець, Саша, ти проїхав там, чи Коля, чи Вася, чи Петя. Зараз поїдемо далі, попробуємо на Лохвицю проїхати. Взагалі, от де у нас дороги, хоч трошки посипані, подивимося. Виїхати можна буде, о, а там воно покаже, воно тут під низом люд, це понятно, чого бабушки старі падають і ушибаються, того, що тут дуже непроста ситуація з цією погодою, з поверхнею. Ну, зараз спробуємо поїхати далі, поїхали. О, як ми сюди виїдемо. Сіли. Капець. Сіли. Все. Ну от.
от перша перемога. Тут у нас скільки? 50 метрів від гаража, так? 50 метрів від гаража. Перша перемога. Зараз будемо відкопувати машиночку. Ну, врешті-решт видно, що дорога ця, от нагору, не знаю, ніхто не їде і не їхатиме. Я вже двох чоловік там попхнув, того, що ніхто ж, навіть переднеприводна машина, не їде нагору. От така у нас у заводському робота ведеться. Позитивна і інтересна. У мене враження таке, що по всьому заводу люди з лопатами ходили, ну просто рядові люди такі, які вийшли з дому і розчищали. А всі думають, що це комунальщики. Бо тут я вже розчистив. Їздить по снігу. Це Шилін біля своїх магазинів розчищає. О, так цікаво те, що це власник магазина Шилін розчищає біля своїх магазинів. Для себе розчищав. От молодець, правда? А комунальних тракторів ми не бачили. Поїхали. От чесно, хочеться поцікавитися, наскільки почищено. Товариш на тракторі сказав, що це власник розчищає для себе. От навмисно, не пожалію трошечки пального, глянемо, що рудка почищена чи не почищена. Ну це так уже для себе, чисто цікавість пробиває реально. Ми зараз попадемо в лофіцю, я надіюсь попадемо по тій дорозі. І подивимося, наскільки там розчищено. Ну хоча у нас Токарівської ОТГ нема, це у нас яка є. Заводська, Сенчанська і Лохвицька ОТГ. Да? Тобто ми можемо подивитися навіть відмінності між прочищеними. Ні, Санчу не поїдемо. Все, дивимося рудку. Shake it for you on the dance floor. Congratulations. Цікаво, ну не даром я потратив трошки газу. Почищено, да, дійсно, плюс лайк нашій міській раді.
Але ходить все одно ніяк, бо не посипано. Почищено то добре, машиною ти проїдеш. А піску взагалі немає. Тобто там під низом у нас льод, і люди падають, і... Ні. Не годиться. У нас комунальний трактор. Це вже плюс. Це вже плюс, це молодці. Поїхали далі. Славне козацьке поселення епохи Богдана Хмельницького. Можливо, я помилився, а можливо, ні. Воно називається Брюсі. Раніше називалося Янишпіль. Так, славне козацьке поселення Янишпіль. От зараз воно, можливо, не славне, можливо, не козацьке, але частина заводського. І принаймні тут я бачу, що також молодці, почистили. Ходить, понятно, тут ніхто не зможе, тому що там під тим почищеним снігом знаходиться така плотна, хороша така корочка льоду. Але робота наліцо. Ну і звісно, що ніякого пісочно-сильного покриття, яке б розкидалося за допомогою спеціалізованої машини, також тут не видно. От яка хороша людина бере біля свого двору, розкидає. Ми не поїдемо далі. З помічником. Чи з помічником, чи поїдемо далі. Глянемо, там, хто розкидає. Ой-ой-ой. Ой, Бобік здох, живи. Не здихай. Щось. Добрий день. Прокляли нас. То не нас прокляли. То прокляли. Що вона чуть не впала, вона виматюхалася, бо поняла, що тут льодова корочка під тим снігом і вирішила таким теплим, гарячим слівцем розтопити ту гарячу корочку, ту холодну корочку. Ну, дивимося, що тут далі. Тут ж наші хлопці живуть, активісти. Такі як Леонтій Маєвський, відомий інтернет-користувач, який розказує всі непрості баталії, які відбуваються в політичному і міському цьому житті. Боже, а також Олександр Прекрасний, також відомий активіст. Дивимося, яка вуличка, як вона тут прочищена, як міська влада її прочистила, і чи боїться вона міських активістів в лиці Леонтія Маєвського та Олександра Прекрасного. От щось у мене величезні підозри, що ніхто цих хлопців не боїться, адже тут живе, як його там, боже мій, Сергій Миколаївич Петренко. От його всі бояться, дійсно. Бо він може прочистити цю вуличку, а може і не прочистить. І все. Ну, скажімо так, не все просто. А зараз ще доїдемо. А, до речі, ми знімали непростий матеріальчик. Там у нас ще я знімав фотоапаратом про церкву, яка знаходиться у селі Брюсі. Чи так обговорився, село Брюсі. Там була інтересний матеріал. Перед виборами ми знімали про те, що церква хотіла собі заборчик. І хотіла допомоги від міської влади, щоб вони хоч забор навкруги тієї церкви поставили. Допомогли якимись коштами, не знаю, там мізерними, мінімальними. Ну, врешті-решт, це ж... погодьтеся, що таке забор, паркан навкруг церкви. Це, копійки для міської влади, да, яка може зворотити там, скільки там, який бюджет міської влади в минулому? 2 мільйони? 32. 32 мільйони. Ну, я надіюсь, не доларів. О, так от, подивимося, чи зробили ж ту церкушку, чи не зробили там паркан навкруг тієї церкви. Та ні. От то, що знімали, ми показували, якась там була, я не знаю, жіночка приємної зовнішності такої, вона розповідала, що тут міська влада
допомагаю їм, що хорошо все. О, і дуже вони просили, щоб допомогли з парканом навкруг цього, цієї будівлі. Але паркан, так як стояв, він розвалений, так і істить. Я думаю, що міська влада чисто тупо ігнорує їхні прохання, і я думаю, що ніхто їй нічого не допоможе. Хлопці, шановні віряни, шановні бресяни, от, будь ласка, не втрачайте віру. Вона ж у вас є. Не втрачайте. Беріть, пишіть, допомагайте один одному, домагайтеся того, щоб вам допомагали. Тут же ж депутат є, як казав той староста церкви. Депутат, як його? Сергій Миколаївич Петренко є. Так от, звертайтесь до нього напряму. Він допоможе, він такий, що... У нього ж ви бачили, який під двором паркан? Такий самий буде і тут. Все буде добре. Де посипано? Млинівська траса. Добре видно, що посипано там, де льод, посипано не тільки трошки прочищено, але й посипано піском. І це, впевнений, піщано-сольова суміш. Так от така піщано-сольова суміш мусить бути по всьому Заводському. Я не знаю, зараз подивимося в Лохвиці, що там відбуватиметься. Це, звісно, що тут таке дуже швидкісний рух, тут багато машин проїжджає, але тут посипано пісочком. Ну, поки що, на даний момент це один-єдиний плюс, поки що. Дивимося далі. О, красота, диви, вже побачили. І не трактори собі заводять. Ні, ну це анекдот. Вони що тут, знали, що я приїду, будемо знімати? Оце, дивіться, прямо перед нами чистять, машина приїхала і чистить. Я не знаю, ми не домовлялись з нею. And it's all blue. Посипано пісочком. А може і сольно даже. А може навіть і сольно, правильно. Тут реальний плюс. Ось
От що цікаво, навіть отут, здавалося б, ця дорожка і не є такою центральною, але отут також посипано пісочком, це видно. Воно не просто там кинута лопата здалеку і кучка лежить як накакано, ні, а тут розсипано мелким таким порошочком. Ну що, друзі, виявляється, не все так плохо, не все так хорошо. Є кругом свої мінуси, є кругом свої плюси. Тільки того, що деякі комунальні підприємства ще не просто кидають пісок на землю, а так розсипають, його розтрушують з метою, щоб не так скользило, не так слизько було. Я так думаю, що загалом картина кругом однакова, тому не будемо брати. Ну, можна було б там сказати, що плюс в заводському по тому, що вони краще розчистили, в мінус в Лофоці, що вони там погано почистили. Чи... Ну, можна так плюси і мінуси скрізь підбити. Однак, загальна картина. Друзі, беріть лопатку, ото як я біля гаража. Зараз будемо доїжджати до гаража і побачимо, чи ми заїдемо взагалі туди. Наш надійний друг в таких зимових заметах – лопата. Не надійтесь ні на яку міську владу. І дай вам Бог успіху.